Час новин на Суспільному. Волинь, у студії Тетяна Біскуп. Мої шанування. Громаді селища Благодатне повернуть незаконно продане приміщення колишньої школи. Відповідне рішення господарського суду області залишив в силі Північно-Західний апеляційний господарський суд. Прокурори з'ясували, що Благодатна селищна рада продала будівлю одному з благодійних фондів Волині, при цьому порушивши закон про приватизацію комунального майна, розповіла речниця прокуратури області Наталія Мурахевич. З'ясувалося, що всупереч вимогам чинного законодавства про приватизацію, за відсутності затверджених переліків комунального майна, яке підлягає приватизації шляхом викупу, без проведення аукціону чи конкурсу, благодійному фонду було продано приміщення загальною площею понад 1000 квадратних метрів. Тому прокурори у суді наполягали на скасуванні цього рішення селищної ради і повернення приміщення громаді селища. Суд пристав на позицію прокуратури і суд першої інстанції, так само вже зараз прокурори відстояли свою позицію і в суді апеляційної інстанції. В частині центрального ринку Луцька провели інвентаризацію та виявили на 30 підприємців більше, ніж було раніше. Розповідає про це заступник директора комунального підприємства «Луцькі ринки» Михайло Ломага. Звітуючи на виконкомі про роботу, він розповів. У квітні 2018 року КП «Луцькі ринки» отримало земельну ділянку на вулиці Глушець-1 площею пів гектара, провело інвентаризацію та уклало договори з підприємцями. Михайло Ломага каже, за час роботи заробили близько мільйона гривень. Можливо, їх обслуговували готівково, але можна сказати впевнено, що було 340 зареєстрованих, а ми при інвентаризації, яку проводила міська рада, при передачі нам цього ринку, а ми провели свою інвентаризацію, то ми заключили угоди на 30 договорів більше. Це майже на 30 тисяч гривень щомісяця. Надіємося на те, що в найближчий час будуть нам приєднуватись інші ділянки і по старому, по центральному ринку в червні місяці. Також рішення міськрада приймала про і давала нам поки згоду таку усну про передачу ринку «Шанс». Якщо ці рішення будуть виконані, то в найближчий час ми зможемо більш коштів акумулювати і тоді будемо вже думати про реконструкцію центрального ринку. В області мешкає 2800 родин, які утримують 3 і більше корів. Найбільша кількість сімейних ферм у Горохівському, Локачинському та Рожищенському районах. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Горбенко. Як нині живеться селянам і чого чекати їм від держави у майбутньому, дізнавався Петро Юровчик. Микола Дацюк продав будинок у місті і переїхав у село Мильськ. 12 років тому купив тут корівник і почав господарювати. Мені тут подобається, в місто не тягне і не хочеться. Продукт тут натуральний, можна, я ж бачу, що я вирощую молочко, повітря. І робота різноманітна. Микола – учасник АТО. 2014-го добровольцем пішов захищати Україну. Господарювати, каже він, вдома залишив маму. Після повернення зі Сходу взявся ще активніше розбудовувати тваринництво у селі. Нині у його господарстві півтора десятка корів, свині. Каже, поки що не вистачає техніки і його не задовольняє ціна на молоко. Чоловік зумів придбати молокоблок і холодильне обладнання. Співпрацює із місцевим сирзаводом. Доїм молочко, здаємо і за що цього ж і живемо. Ціна, правда, ще, ну, я рахую, що несправедлива, ну, на молоко. От, дуже важко. Практично це, що цього виходить, воно все і забирається назад. Просто розраховую, живу на те, що все-таки коли щось зміниться і ціни будуть відповідати цій праці. Про розвиток і майбутнє особистих селянських господарств розповів керівник обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Горбенко.
Єдині в Україні, які передбачили обласною програмою підтримки цих господарів 300 гривень із обласного бюджету і на умовах співфінансування з районних, і зараз включилися ОТГ. Практично майже всі включились тим, щоб співфінансовувати. В минулому році ці родини отримали 1 700 000 гривень. Передбачається створення на основі сімейних фермерських господарств у вигляді, у формі фізичних осіб-підприємців, що дасть можливість цим сімейним фермам отримати компенсацію протягом 10 років від держави на сплату ЄСВ. Тобто ці фізичні особи-підприємці, які зареєструються як селянські фермерські господарства, будуть вже платити і турбуватися про свої відрахування до пенсійного фонду. За словами Юрія Горбенка, 28 лютого у Луцьку відбудуться навчання для аграріїв і фермерів краю. Земельні питання всі ми хочемо обговорити. Буде представлена техніка наших виробників, операторів, які торгують, в тому числі лізинг. «Украгролізинг» сьогодні дозволив реалізовувати малу техніку для особистих фізичних господарств. Раніше цього не було, і сьогодні вже є така можливість кожному взяти в лізинг техніку. Також приїжджають спеціалісти із спецагролізингу, які запропонують в лізинг брати доїльні апарати. Наразі це уся інформація. Більше новин розповімо вже за півгодини. До зустрічі!